У Божиківці двічі на тиждень від березня 22-го року приїжджає пересувна бригада «Укрпошти» та надає послуги. Всі послуги – торгівля, посилки, листи, паї, пенсія, субсидія, місцевий бюджет, газети. А ще поштарі привозять різний крам – продукти, мийні засоби і хліб. Хліб на майже 10 гривень дешевший, ніж у сільських крамницях, каже житель Божиківців Григорій Стащук. По 19 гривень, а магазин радом коло нас – 29 хліб. Є різниця, і це пішов конфлікт в цьому, от, що це вони збираються у цього людей, щоб вони не їздили, не возили товарів, а щоб вони брали там товари в магазині. Приїжджається машина. От, зразу нападає на неї подавець, це щоб не пошта чи продуктовий магазин. О, то ти скажи, що ця пошта складає конкуренцію на твій товар. У сільських магазинах на камеру коментувати ситуацію не захотіли. Сказали, конкурентів не бояться. Територіальний менеджер поштового відділення Ірина Керевич каже, пересувна пошта для зручності клієнтів. Кожну вулицю, де люди похилого віку, які маломобільні, які не можуть рухатися, вони... Дівчата під'їжджають і забезпечують їм всім необхідним. Десь 52 кілометри сюди ми їдемо. Звільнена працівниця пошти Ольга Нарожна показує місце своєї колишньої роботи та каже, три працівники пошти тричі на тиждень в день працювали і тут, і розносили жителям двох сіл пенсії, газети, платіжки за світло і газ та на замовлення продукти. Тепер вона без роботи. Макарони, олію, да, вафлі ми з собою брали, ті пакети теж, і сніг, не сніг, то нікого не цікавило. Я не думаю, що їм вигодніше машину сюди посилати, трьох працівників оплачувати, бензин, це все, дороги, обслуговування машини, і ми тут сиділи на місці, і ніхто з нас мільйони тут не получав. Віра Бялківська розповідає, відколи працює пересувна пошта, сплачувати за комірне їздить в місто. Я живу не по трасі, вони по трасі приїхали, коло кого стали, той заплатив за світло. Ні, я їду в гаражню, або в банку плачу, або на пошті плачу. А я собі приходила сюди, платила тут. Я хочу, щоб в нас була в селі пошта. Наталія Дмитришина каже, два тижні чекала свого грошового переказу. Мені перевод возили два тижні, хоча я живу біля асфальту і вони біля мене. Кожен раз їздять, але вони мене чомусь не знайшли за дві неділі. Де болото, вони не їдуть, бо їм туди невигідно їхати, бо машина замаститься, чи там застрягне, чи ще щось. Але в нас пів села таких доріг. Ніхто не стояв на холоді, на морозі, не вичікував, коли буде та машина. От мені теж прийшла посилка, дзвонять, вийдіть на асфальт. Я відмовилася, вже було вечір, як я маю виходити на той асфальт, дощ йде і там чекати. Мати трьох дітей, Людмила Франасюк, каже, досі вважає себе працівницею пошти. І я працюю, можна сказати, ще й досі, тому що я в декретній відпустці. Мені в вересні потрібно було б виходити на роботу. То що? А повертатися я не маю куди. Сказали, що це не рентабельно, що буде зручніше, коли їздить машина. «Укрпошта» вже багато років не державна пошта, а акціонерне товариство. Тому мусять рахувати гроші, каже директор хмельницької філії Микола Громов. «Ми не отримуємо додаткового фінансування, а маємо діяти як будь-який бізнес, тому вибираємо оптимальну систему обслуговування». За його словами, пересувні відділення – досвід багатьох розвинених країн, які перейняли в Україні. І він дозволяє економити гроші, бо стаціонарні відділення треба ремонтувати, опалювати, автоматизовувати. Щоправда, каже, не всюди. «Укрпошта» максимально автоматизує всі населені пункти з населенням більше 2000 чоловік. Де населення менше, працюватимуть пересувні бригади. Із його слів, проєкт цей загальноукраїнський і його реалізацію зупиняти не планують. Староста Божиківців каже, спробують дещо удосконалити надання послуг в селі. Одна людина буде залишатися в кабінеті старости, і там буде вже здійснювати ті операції, які їм треба. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.